Підприємці пікетують Рівненську ОДА, вимагають дозволити призупинену на час карантину торгівлю по вулиці Шевченка. Говорять, що під стіни обласної адміністрації прийшли, бо міська влада їх відмовляється чути. Ми ходили до міського голови, він нас не почув, він нас не чує, він не йде з нами на контакт. Ну, ринкам дали відкритися, а за що нам сидіти? Ми сидимо 3 місяці. У нас так само сім'ї, діти. За інформацією поліції, на пікеті перебувало близько 30 людей. З них 4 склали ініціативну групу та пішли спілкуватися із першим заступником голови Рівненської ОДА Сергієм Подоліним. Той пообіцяв протягом 2 днів допомогти у вирішенні проблеми підприємців. Значить, буде зроблена сьогодні-завтра комісія, прийдуть на торгові місця. Подивляться, що можна зробити, як можна нас забезпечити, щоб ми не захворіли, як можна забезпечити прохід людей по нашій території і будуть думати, як нас відкрити. Як нам повідомив член ініціативної групи Богдан Коток, по вулиці Шевченка на ярмарку зареєстровано 122 підприємця. Вони приєднані до центрального ринку і йому ж сплачують оренду за місце. Торгові ядки, говорить чоловік, вони облаштовували за свій кошт, тому будуть обстоювати право торгувати. Зараз будемо збирати документи, що ми ярмарок, будемо збирати документи, що вони могли посприяти для відновлення нашої торгівлі. Проте жодне відновлення торгівлі по вулиці Шевченка неможливе, говорить мер Рівного Володимир Хомко. За його словами, люди торгують на проїжджій частині, а сам ярмарок є штучним. Це штучно придумана річ, яку придумали, щоб узаконити, хоч якось узаконити торгівлю. Так я от розчарую цих людей. В карантині вони точно там торгувати не будуть. Більше того, ми плануємо вулицю Шевченка зробити проїжджу надалі. Тому торгівлі там в перспективі не буде ніякої. У зв'язку із цим у міськраді пропонують підприємцям перейти на центральний ринок. Говорять, що місця там вдосталь. Це заперечують підприємці. Там нема условій, просто-напросто. Там нема як торгувати, там нема условій. Там, де нам предлагають. Нам говорять перейти, там нема куди перейти. У нас 120 робочих місць, там говорять навіть 40, там навіть тих 40 місць немає. Там на них є власники, просто вони ще не повиходили. Аби розібратися, чи будуть для 122 підприємців місця на території центрального ринку, ми пішли до адміністрації. Проте директор ринку Олександр Новосатий з нами спілкуватися відмовився. Його заступник Анатолій Маєвський наші запитання проігнорував також. Треба коментар, що буде з людьми. Скажіть, будь ласка. Позиція міського голови однозначна. Вулицею Шевченка має їхати транспорт, в тому числі й громадський. Не має бути торгівлі на тротуарах. Підприємці ж вимагають залишити усе, як є, та не позбавляти їх робочих місць. Таку позицію вони готові відстоювати й надалі. Будемо знову приходити, перекривати дорогу, не знаю, будемо все робити. Но нас повинні відкрити. Хоч обласна влада й погодилася посприяти у вирішенні проблеми, проте останнє слово за міською радою. Адже саме вона надає дозвіл на оренду площі під торгівлю, в тому числі й по вулиці Шевченка. Вадим Мороз, Олексій Олексієнко. У ритмі подій.